Вийти заміж за золоту кредитну картку. Про це у свої 20 років мріє Олена Чорноморець. Дівчина впевнена, що гідна лише багатія. Так само, як і московська світська левиця Алеся Малібу. За гроші залицяльників-мільйонерів вона повністю змінила свою зовнішність і зупинятися не збирається. Обидві героїні сьогоднішнього ток-шоу стосуються кожного, не приховують, що шукають дуже заможних чоловіків. Вони розкриють свої секрети полювання на мільйонерів і відверто розкажуть, на що готові заради своєї мрії. Дивіться одразу після випуску новин.